вітання всім глядачам каналу «Студіо». Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про тему, яка, на жаль, актуальна вже з початку березня, принаймні для України, власне, про коронавірус, захворювання, методи профілактики та що робити, як з цим жити. Гість програми сьогодні Юрій Переста, професор, доктор медичних наук. Доброго дня, пане Юрію. Добрий день. Дякую, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, ми з вами зустрічалися, аби обговорювати цю тему кілька місяців тому. Тоді ми говорили про те, що ситуація може бути не дуже втішною. На жаль, бачимо, картина справджується. Що маємо зараз з коронавірусом? Питаю вас як медика, як професора в сфері медицини. Велике спасибі, пані Вікторія. Знаєте, я би хотів з самого початку сказати, що лейтмотивом нашої сьогоднішньої бесіди буде така дуже коротенька вислів або фраза, що сьогодні Україна в період пандемії не відчуває, що є коронавірус. Що його взагалі майже нема. Так ведуть себе наші і краяни, і громадяни, і керівники, які мали би цим перейматися. Але коронавірус – це страшно. Це є величезна небезпека. Чому? Якщо ми з вами спам'ятаємо нашу бесіду, яку ми з вами мали приблизно 3 місяці назад, то ми говорили про багато речей, які ми сьогодні бачимо. Це не тому, що ми з вами все знаємо, тому що ми з вами дивилися результати роботи аналітиків, епідеміологів світових, десь інформацію Всесвітньої організації охорони здоров'я. Що маємо сьогодні в світі? В світі ми маємо сьогодні 15 мільйонів людей, які заражені коронавірусом. Ми маємо на сьогоднішній день, на жаль, 600 тисяч, більше 600 тисяч смертей в світі від коронавірусної інфекції. Візьмемо саму потужну країну в світі – Сполучені Штати Америки. Майже 3,8 мільйона людей захворіли. Приблизно 140 тисяч людей померли в Сполучених Штатах від коронавіруса і ускладнень коронавірусної інфекції. Україна. Україна на сьогоднішній день вона має приблизно більше 60 тисяч захворівших, більше 60 тисяч захворівших і приблизно 1600, останні дані, під 1600 наших громадян, які померли від коронавірусної інфекції. Закарпаття. Закарпаття показує стабільно результат, коли вона входить в червону зону. Або входить в трійку тих областей, де є антирекорд по кількості перехворівших, по кількості вперше виявлених коронавірусних пацієнтів. Це приблизно більше 4,5 тисячі наших краян захворіли коронавірусною інфекцією. З них приблизно більше 600 медиків. Як не прикро мені відмітити, більше 250 дітей перехворіло коронавірусною інфекцією. Багато це чи мало? Багато. Тому що це судьби людей, це здоров'я людей, і ми не знаємо, які будуть наслідки завтра від перенесеної інфекції. Особливо це стосується діточок. Ви знаєте, на сьогоднішній день можемо сказати, що, на жаль, більше 130 людей в Закарпатті померло від коронавірусної інфекції. Не тому, що їх не лікували, не тому, що їх неправильно лікували. Їх лікували, їх правильно лікували. Але є певні категорії, які входять в зону ризику. І, на мою думку, цим категоріям пацієнтів треба було дати більш таку пристальну увагу. Над цими групами потрібно було працювати більш детально. А саме, це пенсіонери або люди, які мають більше 60 років. Це пацієнти з цукровим діабетом. Це пацієнти з захворюваннями серцево-легеневої системи. Це пацієнти онкологічні. Пацієнти, які мають гіпертонічну хворобу. І плюс пацієнти, які мають хронічні захворювання, такі як хронічна ниркова недостатність і таке інше. На сьогоднішній день це питання, яке потребує, і я вважаю, сьогодні над ним треба більш детально працювати, щоб попередити ті ускладнення і ті летальні випадки, які можуть спостерігатися. І ми говоримо сьогодні про другу хвилю. Ми ще не закінчили першу хвилю, і ми не знаємо, що буде в другу хвилю. Захворюваність по Закарпаттю. Беремо червень місяць і липень місяць. В червні місяці приблизно захворюваність на ковід складала 42 людей на 100 тисяч населення в Закарпатті. На сьогоднішній день, в липні, ми маємо вже 82 наші краяни, які мають підтверджений діагноз ковіда. Що це значить? На 80% виросла захворюваність. Дуже важливо відмітити такий показник, коли йде щоденне зростання кількості пацієнтів, воно у нас сьогодні в області більше 5.
Ну, є чіткі критерії. Якщо більше 5, то ми не можемо послаблювати карантинні заходи, тому що це, можливо, може привести до різкого збільшення, розумієте, кількості пацієнтів з ковідною інфекцією. Добре. Це цифри. Але за цими цифрами стоять люди. Людське життя, да. Людське життя, сім'ї, діти, батьки, батьки, які кормлять сім'ю, батьки, які є батьками. Це дуже складне питання. Це настільки філософське, соціальне питання, яке ще потребує певного осмислення. Пане Юрію, знаєте, дуже часто можна почути зараз, особливо в останні місяці, коли вже люди собі всі дозволили фактично послаблення карантину, незважаючи на певні заборони. Скажімо так, що всі поділились на дві такі великі групи. Одні, які вірять в коронавірус, інші, скажімо так, свідки всесвітньої теорії змов про те, що коронавірусу немає, це все вигадки, медики всім платять, аби отримати доплати. Ну, ви, очевидно, чули часто про такі речі. Як фахівець, що на це все скажете? Чи не перебільшена десь панічна увага, панічні настрої, чи все-таки варто бути насторожі, тому що ми не знаємо, які ускладнення, ми не знаємо, чи ми вже знаємо, які ускладнення і взагалі чим загрожує вірус? І де його підхопити можна, насправді? Ви дуже широко поставили це питання, воно дуже широко, він має декілька підпитань. Ви знаєте, для всіх можу сказати, що коронавірус існує. Я для всіх можу сказати, що це є особливо небезпечна інфекція. Я можу сказати, що, на жаль, ця інфекція в певних категоріях людей приводить до летальних випадків. Ви знаєте, на сьогоднішній день говорити, що там змова, якась там, знаєте, уряд всесвітній, Сполучені Штати Америки. Ви знаєте, на сьогоднішній день в європейській літературі, да, дуже часто споминають дані розвідки. Не у нас, в Україні. Да? І дані розвідки є така група країн, які об'єдналися і називається розвідка «П'ять очей». Це Сполучені Штати Америки, це Австралія, Великобританія, також Канада і Нова Зеландія. Так і ще півроку назад оця група «П'ять очей» дала офіційний звіт. Так пишуть ЗМІ, які серйозні, «Нью-Йорк Таймс» і видання, які є в Європі, що вони дали повний звіт, чому виникло це в Ухані, чому сьогоднішній день ставиться питання, що Китай не дав своєчасну інформацію про ту кількість загиблих, коли був цей витік цієї коронавірусної інфекції, а по даних цих розвідників, які працюють в цих країнах, це було ще у вересні місяці 2019 року, і смерті обчислювалися сотнями умерших там. Це про це ніхто нічого не говорив. Були дані розвідки, які не дали, ну, відповідну оцінку. Це перше питання. Друге питання, що я ще раз хочу підкреслити, що COVID існує, він підтверджується лабораторно, і люба лабораторія, яка є сертифікована в Україні, в Закарпатті, в світі, вона дає істинну картину, що є ковідна інфекція. Ну і вибачте мене, на жаль, кожен пацієнт, який помирає, він підлягає скриттю патанатами, судмедексперти, і є підтвердження, що це є ковідна інфекція, і це є ті дані, які є доступні в літературі, і десь, я вважаю, коли так говорять люди, наші краяни, десь ми не допрацьовуємо, тому що і сімейні лікарі, і науковці, і студенти-медики мають доносити цю інформацію, що як правильно себе вести, як дотримуватися режиму. Чому така велика кількість хворих серед медиків? Ви знаєте, тут є декілька причин. Це є і все ж таки, ну, знаєте, настільки, от, я вам хочу просто сказати, от є ці бригади, які працюють в обласній клінічній лікарні імені Андрія Новака. Я багатьох лікарів знаю, з якими я працював, працюю сьогодні. Да? І якщо ви могли побачити, то просто відповім на це. Живучи там по тижню, да, по 5-6 днів чи 7 днів, вони там, не виходячи із цих ковідних відділень, ковідного центру, який є на базі клінічного стаціонару, вони там живуть, вони там лікують пацієнтів і повністю обслуговують ковідних пацієнтів. Да? То є такий наш колега, провідний ортопед-травматолог Гук Богдан Миколаївич. Його жінка показала руки хірурга, коли він виходить, відбуває зміну 8 годин у цьому відділенні. Кожен може подивитися в інтернеті, інстаграм є, що як виглядають руки людей, обличчя від маски, коли він працює
по 10-12 і більше годин в комбінезоні, в масці, в тій підвищеній температурі. Да? Є на сьогоднішній день три шляхи передачі ковідної інфекції. Це повітряно-крапельний, це повітряно-пиловий і орально-фекальний шлях передачі, розумієте, ковідної інфекції. Плюс є умови роботи, плюс є дотримання санепідрежиму, плюс є імунітет кожної людини. Медики, вони не роботи. Медики також такі люди, як ми всі, і вони мають хронічні захворювання, вони мають понижений імунітет. І працюючи в цих умовах, вони не доїдають, не досипають. І це все має своє значення. Це моя думка. Ну і наступне питання. Ми ще не знаємо до кінця всі причини виникнення ковідної інфекції і шляхи передачі. Чим зумовлена велика летальність на Закарпатті? Чи вона невелика? Насправді, що кажуть фахівці, що кажуть медики? Тому що спиратись на думку, ну, скажімо, псевдоекспертів, воно буде неправильно. Одні говорять про те, що Закарпаття має ледь не одні з найвищих показників смертності в Україні, інші кажуть, що ситуація у нас більш-менш стабільна. Ну, власне, чим зумовлено? Це ранішні патології, це те, що люди занедбують своє здоров'я і коронавірус, скажімо так, як каталізатор всіх хвороб. Ну, ви знаєте, в цьому питанні також є деякі аспекти. По-перше, кожна людина, яка сьогодні живе в Закарпатті, вона має правильно розуміти, що ковідна інфекція – це є небезпечно для життя. Це перше. Друге питання, що у нас дуже багато людей є супутніми патологіями. Я ще раз повторюся. Цукровий діабет, це гіпертонічна хвороба, це онкологічні захворювання, це хронічні захворювання. І знову ж таки, ці групи пацієнтів, вони випали десь із загального контексту, які мали би бути в першу чергу оглянуті. Сімейні лікарі мають їх контролювати і більш детально з ними працювати в плані санепідрежиму. Це перше питання. Друге питання от є проста річ. Да? Я не експерт, але візьмемо дві цифри. Це захворюваність і кількість пацієнтів, які ми робимо ПЛР-тестування. От яка є вилка. Да? Сьогодні маємо захворюваність, я вже сказав, 80 чоловік на 100 тисяч населення. Але є одна цифра, що сьогодні вся Україна за добу може виконувати ПЛР-тестування максимум 40 тисяч. Це кращі часи. А сьогодні є із ПЛР-тестами питання певні, де обмежується кількість, яку можна зробити. Або в деяких лікарнях говорять, що ми вам зробимо, але буде результат через 5-7 днів. І друге питання є Сполучені Штати Америки. Кращий варіант. 400 тисяч ПЛР-тестувань за добу. Тобто посчитайте, скільки ми можемо населення сьогодні протестувати. Якщо говорити відверто, то ту кількість пацієнтів, яка сьогодні є, яких виявлено ковід, це приблизно 1/5 того, що ми мали би спрогнозувати. Тому що якщо б ми виконували не, скажімо так, не 40 тисяч тестувань в Україні за добу, а 100 тисяч хоча б, то ви б побачили, які результати би були. Лікарі працюють самовіддано. Ви подивіться сьогодні, що всі стаціонари, які займаються саме ковідними хворими, вже заповнені на 75%, деякі на 90%. Можливо, нам сьогодні вже треба думати, не дай Бог, про другу хвилю і робити, скажімо так, готувати стаціонари до збільшення кількості цих пацієнтів? Можливо. Можливо, і не треба буде. Ну, враховуючи ту тенденцію, яку ми сьогодні маємо в Україні, в Закарпатті, то треба над цим питанням дуже детально думати, готуватися, робити запас медикаментів, хоча б трьохмісячний, робити запас ліжок і бути готові, розумієте, з тими апаратурою, яка має бути готова для прийому цих пацієнтів. Знову ж, ретроспективно. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про дихальну апаратуру? Так. Да? Сьогоднішній день ми мусимо думати з вами. І показало життя, що ці кисневі генератори, про які ми говоримо, да, і їх була більша потреба, ніж дихальних апаратів. І сьогодні робити запас цієї апаратури.
Знову ж таки. Стіснити прогнозування, певно. Ну, прогнозування, ви знаєте, на сьогоднішній день є розробки Всесвітньої організації охорони здоров'я, які дають вже рекомендації свої. Вони до нас, пам'ятаєте, ми з вами говорили, вони десь вже прийшли до того, що вони дають певні прогнози по країнах Європи, Америки, ви подивіться Бразилія, подивіться Індія, подивіться Росія, яка не зовсім істинно показує свої результати. Знову ж таки, вакцинація. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що приблизно треба для вакцини, яку Європейський Союз хотів зробити, приблизно ми говорили про суму в 3 мільярда євро. 20 мільярдів євро Європейський Союз виділив на створення цієї вакцини. Дуже важливе питання, щоб розуміли наші краяни, про що йде мова. На сьогоднішній день в Великобританії вже є і пройшла клінічне випробування так називаєма Оксфордська сироватка COVID, яка разом із світовим гігантом фармацевтичним AstraZeneca вже має цю сироватку. Уже пройшли випробування на волонтерах, уже уряд Великобританії закуповує 100 мільйонів сироваток. Це номер один країна, яка вже це має. Сполучені Штати Америки хочуть у них купувати. Росія. Є такий відомий інститут або Національний центр епідеміології і мікробіології імені Гамалії. Уже є офіційне повідомлення, що вони винайшли цю сироватку. Ми знаємо, що Америка, Великобританія, Франція заявляють, що хакери вкрали цю... Що це вже встигли звинуватити. Так, що вже звинуватили і так далі, і так далі. І що? Росіяни чітко показують, як вони її зробили. По-перше, вони створили цю сироватку. Ви знаєте, є... от якщо взяти вірус SARS-CoV-2, цей сам вірус, який викликає ковідну інфекцію, то вони що зробили? Виділили банальний аденовірус, який є у кожного грипозного хворого. А якщо взяти вірус коронавірусу, виглядає як їжачок в клубок, і дуже тисячі таких маєте, знаєте, шпильок. Вони з цієї шпильки зняли білок, пересадили його, це високі технології, до цього аденовіруса і розробили сироватку, яка доказано впливає на те, лімфоцити, імуноглобуліни, і доказано, що 2 роки вона дає фактично можливість не захворіти на коронавірусну інфекцію. Інша інформація. В квітні місяці всі топ-менеджери, топ-політики Росії вже були привиті цією сироваткою. Чи існує повторне інфікування коронавірусом? Ви знаєте, це складне питання, воно дуже... Чи може мати людина гарантії? Якщо вона перехворіла, все, я спокійна, я більше не буду мати. Нема в людини гарантії. Якщо навіть оця сироватка, яку знайшли, говорять, що тільки 2 роки вона діє, то через 2,5 роки може бути повторне зараження. Чому? Іде реплікація цього віруса. Від що таке ковідний вірус? Це РНК і ДНК. Чистий білок. Чистий білок, він собі шукає, де йому живитися. А живиться він в організмі людини, там тварини, кажанів і так далі, і так далі. Питання заключається в іншому, що на сьогоднішній день ми маємо рухатися так, щоби прорахувати, які можливі можуть бути мутації цих генів, і рухатися, можливо, це буде, ну, розумієте, от ми візьмемо для прикладу. Кожен рік ми прививаємося, є дуже гарні прививки французькі, Луї Пастер, від банальної грипозної інфекції, да, від ОРВІ. Але щорічно інститут Пастера, Луї Пастера в Парижі, да, вивчаючи геноми цих банальних вірусів, робить інші мультивалентні. Можливо, завтра стане питання створення полівалентної сиворотки від коронавірусної інфекції. Я не знаю. Це дуже серйозні питання, це питання епідеміологів, вірусологів і настільки потужних лабораторій, які можуть це собі дозволити. Якщо 20 мільярдів коштувало євро, якоби, і не вистачає цих грошей для розробки цієї коронавірусної сироватки, то ви мене вибачте, яка країна собі це дозволить? Якщо є країни, які бюджет річний складає там 30 мільярдів, не буду сьогодні про це говорити, є і 5 мільярдів, і різні є країни. Знову ж таки, Європейський Союз. Вчора я читаю повідомлення, що зібралися в Брюсселі всі прем'єр-міністри і керівники урядів, і фонд кризисного періоду або кризи, яка є в Європі, складає 1,8 трильйона євро.
А на боротьбу з ковідом 750 мільярдів на всі країни виділяють. Тобто, очевидно, що результати ковіду всі ми будемо відчувати дуже довго. Ну, що вже говорити про країни Європи, то що казати про країни, які, ну, номінально, скажімо, входять до Європи, так? Ну, маю на увазі, на жаль, і Україну, які поки що. Ми не можемо похвалитися такими великими технологіями, якщо повернутися від таких високих, так, насправді. Для нас це поки що високі речі, вакцини, колективний імунітет, підтримка європейського його уряду. Щодо звичайного пересічного Закарпаття. Ви згадали про статистику, так? Але це офіційна статистика. Це ті люди, які згодні були добровільно звернутися, так, визнати так, що ми, очевидно, можливо, інфіковані. Зробіть нам, будь ласка, тест. Так. Якщо говорити про людей, які це приховують, які просто не знають, які не знають, що з ними відбувається, питання самодіагностики, питання, власне, тестування і діагностики всіх хворих. Що можна говорити? Ви сказали, що цифра може бути в 5 разів більша, насправді. Я поясню, чому. Ви знаєте, від здоров'я людини залежить від кожної людини. Від її культури рівня, від її сімейного виховання, від тих умов, де вона працює, з ким вона спілкується. Але це один аспект. Інший аспект – це сімейний лікар. Ви мене вибачте. Держава дає сьогодні такі кошти сімейним лікарям, які мали би хоча б раз в тиждень обійти сьогодні, коли є коронавірусна пандемія, обійти тих 2 тисячі, 1,5 тисячі своїх краян, які, за рахунок яких вони отримують всі блага. Якісь. І запитати, як ви почуваєтеся. Як ви себе почуваєте, поміряти температуру, просто поговорити і виявити ці особи. Саме важливе питання – це контактні особи. Можна я вам просто скажу, от досвід Словацької республіки, Угорської, ви подивіться, кордони закриті. Є, розумієте, коридори, по яких ви можете їхати транзитом через Словаччину, Угорщину і так далі. Якщо ви сьогодні хочете попасти в Словацьку республіку, одне, що ви робите ПЛР на коронавірусну інфекцію, ви йдете на 5 днів туди на самоізоляцію, ви робите один контроль ПЛР в них і інший контроль. Після того ви можете покинути це місце. Ну, в чому є суть? У них є мобільні додатки, які відслідковуються поліцією, Національною гвардією, лікувальними закладами і, що важливо, сусідами. Ну, це знаєте, найдієвіше сусіди. Найдієвіше. Що у нас є? Чому Закарпаття є червоною зоною? От для мене є дивно, що 2-3 тисячі людей, українців, сьогодні пересікають тільки в ЧОПі кордон. Інколи 4 тисячі. Повертаються з Італії, повертаються з Франції, Португалії і так далі. Але хто їх контролює? Де вони живуть? З ким спілкуються? Що вони роблять? Чи насправді вони на самоізоляції? Да. І от те, що ми говорили, що Національна гвардія, поліція буде контролювати сьогодні, і будуть мобільні додатки, які є програми. Вони є. Да купи на державному рівні програму в Європейському Союзі і впровадь її. Є оці Київ старий і так далі. Поставте, що це питання національної безпеки сьогодні. І я думаю, що ці питання можна виконувати. А хто їх буде контролювати? Ні на місцевому рівні нема контролю, ні на державному рівні нема контролю. Інше питання. 62 мільярди гривень є сьогодні бюджет антиковідної компанії. Є, знаєте, в шоці читаю, що 31 мільярд треба перекинути на ремонт доріг. Це постанова Кабінету міністрів. 62-31 забрати, потім іще забрати. А як ви хочете боротися з ковідною інфекцією? Це сьогодні, а що буде завтра? Якщо сьогодні Європа виділяє 750 мільярдів євро на 27 країн Європейського Союзу. І ще з них приблизно 1,1 мільярда йде на підтримку економіки. Можна я вам задам просте питання? Аналітики Європи, Сполучених Штатів говорять, що падіння внутрішнього валового продукту буде від 8 до 15%. Що це значить? Скільки з'явилося безробітних людей? Чим вони будуть харчуватися? Як вони будуть жити? Це дуже важливі питання в період ковідної інфекції, пандемії. Тому що імунітет людини – це є номер один, від чого ви можете захворіти або не захворіти. Пане Юрію, час наш, на жаль, спливає. Чи люди, які підозрюють себе певні симптоми, чи мають вони ховатися, чи потрібно зразу звертатися до лікарів, чи краще перестрахуватися? І що порадити закарпатцям, як з цим усім жити, і як з цим усім жити надалі, адже схоже, що це коронавірус, це дуже надовго. Ну, по-перше, я хочу спрогнозувати, я, враховуючи думку аналітиків, що цей процес пандемії рік-півтора до 2 років.
все буде в світі. Я так думаю, я не впевнений, що, ви правильно розуміли, я не є аналітик, вірусолог і так далі. 1,5-2 роки – це мінімально. Я би хотів попросити наших громадян, що якщо є мінімальні скарги, підвищення температури, задуха, порушення роботи кишківника, болі в череві, головні болі, ознаки інтоксикації, то краще звернутися в першу чергу до сімейного лікаря. Якщо нема сімейного лікаря чи якісь є питання, звернутися в поліклініку по місцю проживання. Якщо не можна звернутися в поліклініку в районі, треба звернутися в обласні заклади. Але кожен має реагувати. Особливо це стосується цих категорій, які є в групі ризику. Це захворювання цукровий діабет, не буду повторюватися, про які я говорив. Кожна людина в першу чергу сама має дбати про себе і правильно мислити, і правильно приймати рішення. Завжди треба діяти. Не можна залишатися вдома, не можна залишатися наодинку з цією хворобою, тому що від початку, коли ви починаєте спостерігати, лікувати, коригувати, залежить результат лікування. Дякую вам. Спасибі. Нашим глядачам хочеться побажати одне – будьте здорові, дослухайтесь до рекомендацій фахівців і краще завжди хворобу попередити і звернутися вчасно, ніж потім шкодувати про те, що ми не зробили. Нагадаю, говорили ми сьогодні з Юрієм Перестою, професором медицини. Тримайтесь, все в нас буде добре.